Мої шанування на каналі ТВАЙ. Традиційно о цій порі сьогодні про головне. Програму ми починаємо, як завжди, із 5 найпопулярніших новин дня за версією нашого сайту www.tvi.ua. Отже, це. Нобелівським лауреатом з літератури стала письменниця з Канади Еліс Мунро. «Свобода», заявляє, санкції ФІФА проти України могла пролобіювати Росія. 172 депутати просять Януковича звільнити Тимошенко. Рада попередньо схвалила зміни до Конституції щодо незалежності суддів. Відповідно до них призначати та звільняти слуг Феміди зможе лише президент на підставі подання Вищої ради юстиції. І радник Путіна Сергій Глазів лякає українців візовим режимом із Росією. Більше новин читаєте на нашому сайті www.tvi.ua. Сьогодні головною темою для обговорення будуть події у парламенті різні, але найголовніше це все ж таки голосування за зміни до Конституції щодо незалежності суддів. Такий доволі ґрунтовний законопроект. Ми обговорювали його позавчора у вівторок, у День юриста. Доволі символічний день для обговорення цієї теми. Сьогодні ми вже будемо говорити по факту того, що відбулося сьогодні у парламенті із цим законопроектом, але не тільки із ним. І я б хотів представити гостей нашої студії. Отже, це Роман Забзалюк, фракція ВО «Батьківщина», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони. Вітаю. Роман Чернега, фракція «Удар», член Комітету Верховної Ради з питань верховенства права та правосуддя. Мої шанування. Олександр Шевченко, фракція «Свобода», доктор юридичних наук, професор кафедри історії права та держави Київського університету імені Тараса Шевченка. Мої шанування. Вадим Колесніченко, фракція «Партія регіонів», член Комітету Верховної Ради з питань верховенства права та правосуддя. Мої вітання. Євген Балицький, народний депутат фракція Партії регіонів. І Сергій Головатий, народний депутат кількох скликань, міністр юстиції 95-97 роках, 2005-2006, кандидат юридичних наук, заслужений юрист України. Мої вітання всім. Я запрошую пана Романа Забзалюка та Вадима Колесніченка до наших трибун. Панове, перше питання до вас таке суто процедурне, але спробуйте на ньому не зациклюватися, адже хотілося більше поговорити саме про суть законопроекту про суддів. Сьогоднішнє голосування це свідчення того, що влада має потужну і стійку більшість у парламенті. Чи не так, пане Романе? Ну, ми побачили сьогодні не стійку більшість, а, ну, скажімо так, непослідовну, знов-таки, позицію фракції комуністів України, яка є сателітом, по великому рахунку, Партії регіонів. І так, як зручно, вони починають себе вести безпосередньо під час голосування. Попри того, що Симоненко неодноразово заявляв, що вони ні за яких обставин не будуть підтримувати даний законопроект. Вадим Васильович, а ви втішені в тому, що вам вдалося вашій політичній силі підтвердити ефективність голосування і зібрати 244 за цей ключовий законопроект, який ми обов'язково зараз будемо обговорювати? Діло в тому, що другого варіанту не могло бути. Цей законопроект був підтриман буквально кілька тижнів назад, перед тим, як його передали в Конституційний суд для оцінки. Було б странно, якщо б після цього цей законопроект не набрав простого більшості. Отже, давайте обговоримо головні позиції цього законопроекту. І головне також, знову ж таки, питання до пана Романа, вас. Чому в одному голосуванні ви підтримуєте, більше 300 голосів збирає історія, взагалі ідея посилення незалежності суддів від президента, сьогодні не підтримуєте? Справа в тому, що той варіант, який сьогодні розглядався в стінах Верховної Ради, на нашу точку зору, на глибоке переконання, це продовження узурпації влади. І фактично в тих умовах, коли незаконний і в антиконституційний спосіб президент фактично і провладна партія відкинула Україну з Конституції варіанту 2004 в 96-й, тенденція щодо намагання одноосібно управляти в цілому всіма гілками влади, вони чітко продивляються. Для нас зовсім не зрозуміло, про такі перла, вибачте мене, які задекларовані в цьому законопроєкті, ну, зокрема, щодо продовження ще на 5 років граничного терміну перебування в посаді суддів. Тобто, фактично, до 70. Ви знаєте, сьогодні по Україні, окрім того, а це кожен знає, громадянин України, судова гілка влади остаточно розложена, скорумпована і розвалена, тому що практично працює як маріонетка по велінню, скажімо так, дзвоників і забажан кримінальну олігархію, яка по великому рахунку узурпувала владу в Україні. Та прикладом являється так званий суддя Кирєєв.
вся країна бачила, весь світ, що людина фактично була на постійному зв'язку з адміністрацією президента для того, щоб орієнтуватися, які рішення приймає. Але, вибачте мене, 6 тисяч суддів. Сьогодні їхня заробітна плата складає від 15 до 45 тисяч гривень. Корупція знята? Ні. Сьогодні, вибачте, наша Феміда перетворена, знаєте, в таку, такі терези, де на одній лежить хабар, а на іншій телефонний, мобільний телефон безпосередньо виконавчої так званої влади. Вадим Васильович, які ключові новації цього законопроекту ви б відзначили щодо незалежності суддів? Ну, для начала я хотел бы сделать пару реплик. Знаете, наверное, все же не действующая власть и не президент Украины виноват в том, что у нас коррумпировано вообще общество, а не только судебная власть. И то, что есть объективные претензии к судебной власти, это вещи объективные, и они нарастали на протяжении последних 20 лет. И то, что на протяжении последних 10 лет были постоянные требования о том, чтобы повысить независимость судей, дистанцировать судейскую власть от политической власти в части Верховного Совета, это были объективные требования, которые мы наконец-то начали выполнять. Для примера могу привести, а что такое голосование в Верховном Совете за судей? У нас в предыдущих двух созывах был один депутат, хозяин шиферного завода. У него возник конфликт, и судья не решил проблему с его поставщиками так, как ему хотелось. После этого, после пятилетнего срока, который был еще у нас, сейчас мы его пытаемся убрать, человек на протяжении 4 лет не мог назначиться судьей пожизненно, потому что этот депутат постоянно рассказывал, какой плохой судья коррумпирован. И один депутат вплывал на голосование всей залы? Вы знаете, парламент же достаточно эмоциональный. И когда есть политическая фракция, человек приходит и говорит, объясняет, это коррупционер, это негодяй, это подлец, его нужно казнить. Ну, добре, кто-то своя глубоко фракция вникает, поверила, поддерживает. А дальше эмоции начинаются. Потом не всегда же в зале на этот вопрос много людей. Мы видим, постоянно голосование срывается не потому, что претензии к судьям, либо судья, просто не хватает людей, которые нажмут кнопку. Але погодьтеся, судді сидять у цих ложах перед цими голосуваннями, які йшли до останнього часу, напевно, ще йдуть, і вони бояться. Вони трошечки напружені. Якщо вони не будуть боятися навіть Верховної Ради, кого вони будуть боятися взагалі, якщо вони не бояться навіть громадян? Судья должен бояться закона. Это самое главное. Если он боится президента, депутата, это уже не судья, это человек, который переживает за свое рабочее место. Что мы сделали, какие инновации? Во-первых, повышен возраст для того, чтобы человек стал судьей. С 25 лет до 30. Это нормальное требование, потому что действительно в 25 лет человек должен решать судьбы людей, по сути, вопросы жизни и смерти, и он к этому еще физически, морально, по всей видимости, не готов. Дуже часто сам найодіозніші судові рішення приймає саме молоді судді. Ви згадали Киреева, молода людина, поэтому, и також таких дуже багато. Поэтому повышаем до 30 лет. Первое, естественно, повышаем возраст, потому что человеку нужно отработать, потому что он будет получать заработную плату и пенсию. Повышаем возраст судей до 70 лет. Это нормальная европейская практика. Дистанцирован полностью парламент от вопроса назначения либо увольнения судей. Теперь этими вопросами будут заниматься исключительно представители судебной ветви власти. Это вводится конституционный орган, квалификационная комиссия судей, новый, и Высший совет юстиции, который сегодня формируется уже без участия парламента. То есть мы даем этим вопросам заниматься специалистам. И, наконец, главное. Вопрос назначения судьи. Ну, почему-то никого не беспокоит вопрос того, что, например, в США судью назначает президент. А у нас почему-то в этом какая-то проблема. Тем более президент в данном случае выступает чисто церемониально, потому что представление готовит квалификационная комиссия и Высший совет юстиции. У президента нет возможности отказать в подписании решения о назначении судьи. Он может просто не подписывать и все. У него таких полномочий нет. Вы верите в церемониальность функции подпису президента подання Вищої ради юстиції при призначенні судді? Ще продовжити тезу і ствердження наше, що на сьогоднішній момент от таке косметичний підхід до практично зруйнованої гілки судової влади в нашій країні неприпустимо. Чому? Тому що подивіться, наскільки збільшується повноваження Вищої ради юстиції, причому президент пропонує його і сформувати, виключного там голова Конституційного суду, голова Верховного суду, голова Ради суддів, Генеральний прокурор України. Крапка. Ну, вибачте. Яким чином впливати на суддів, коли ми сьогодні розуміємо і бачимо, що судді себе, по великому рахунку, за ці три останні кроки особливо, ведуть уже як мажори. Уже населення потрібно захищати, на жаль, від цих зарвавшихся людей, які повністю відчувають безкарність. Наступне. Генеральному прокурору.
Ну, ви знаєте, дострокове призначення генерального прокурора – це… Безстрокове, ви хотіли сказати. Безстрокове, так. Безстрокове призначення генерального прокурора передбачає цей проєкт. Вибачте, пропонує президент в статті 122. Ну, це нам, нашу точку зору, неприпустимо. Ми не настільки ще розвинута демократична держава. Більш того, після приходу до влади Януковича з оточенням кримінально-олігархічним, ми відкинуті як демократична держава. Нам потрібно сьогодні зберігати ті ростки. А оцей законопроєкт, на мою точку зору і переконання опозиційних фракцій, він погіршує ситуацію, поглиблює корупцію і залежність судів від примх олігархії. У мене є питання. Тільки дуже швидко. Яке відношення має питання прокурора, зміни по прокурору, його увічнення в посаді до унезалежнення судів? У нас же прокуратура ще радянська. Вона ще ж не входить в судову систему. Чому в цьому законопроєкті є питання увічнення прокурора на посаді? Питання дуже логічне, Вадиме Васильовичу, тому що… Вадиме Васильовичу, питання логічне тільки і, зокрема, і тому, що зараз на підході до Верховної Ради великий закон про прокуратуру. Може цю норму туди втиснути? Уважаемые коллеги, яке значення прокурор дозвіжності судями? Чорного кота в чорної кімнаті, коли його там нету. Мы что, под каждый чих должны принимать изменения в Конституцию? Это сложная, длительная процедура. Поэтому мы здесь дополнительно внесли полномочия по генеральному прокурору. При этом я не вижу проблемы. Мы наоборот обеспечиваем безопасность и независимость генерального прокурора. Я еще раз объясню тем, кто не понял. Верховный Совет... Не мальчики на побегушках. Ну, нема в Україні меняем... Верховного Совета, вибачте. Україні є Верховна Рада, вибачте. Російською мовою є офіційна назва органу парламенту, ну, Верховна Рада. Пишеться англійською, французькою, російською, Верховна Рада. Я хотів би, щоб Колесніченко вживав офіційну російську мову в Україні. Ми про суддів говоримо. Тим, хто не зрозумів, я ще раз повторяю. Верховний Совет України. Верховна Рада. Верховный Совет Украины в рамках своей компетенции не будет 22 раза вносить изменения в Конституцию. Для того, чтобы, потому что это очень сложный и длительный процесс. Поэтому не вижу здесь вообще никакой проблемы, что здесь была включена позиция по генеральному прокурору, тем более после первого заседания Венецианской комиссии, которая одобрит, либо не одобрит наши изменения закона о прокуратуре, мы будем дальше продолжать изменять закон о прокуратуре в рамках требований европейского сообщества. Вадим Васильевич, а какая проблема выникла, что треба было изменить норму про бестроковость прокурора? Якась проблема выникла, что треба было зараз его бестроковость? Это же очевидные вещи. Если мы говорим о независимости судей, мы должны говорить и о независимости прокурора, потому что если его под себя, когда под себя его назначает каждый президент, это обозначает, что прокурор боится власти президента. В данном случае любой президент приходит, уходит, а генеральный прокурор находится на месте. При этом определены обоснования, когда его можно отстранить от должности. Спасибо. Давайте послухаємо, давайте подивимося и послухаємо аргументацию ключевых гравців, яка лунала сьогодні в залі, від адміністрації президента, яка подавала цей законопроект, від опозиції лідера и від лідера більшості щодо голосування по цьому питанню. Голова Венеціанської комісії Джанні Букікіо зауважив, що, цитую, запропоновані зміни до Конституції є дуже позитивним кроком. Рекомендації Венеціанської комісії, які містилися у висновку до цього законопроекту, були враховані в остаточному тексті. Також він висловив сподівання, що такі зміни до Конституції будуть прийняті. У письмовій декларації Парламентської асамблеї Ради Європи від 1 жовтня 2013 року зазначається, цитую, швидке прийняття проєкту Закону України про внесення змін до Конституції у нинішній редакції спільно всіма політичними партіями, представленими в українському парламенті, стане ключовим здобутком всеохоплюючої конституційної реформи, проведення якої неодноразово було рекомендовано Парламентською асамблеєю Ради Європи. Співдоповідачі моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи по Україні також закликали всі політичні сили Верховної Ради прийняти до уваги рекомендації Венеціанської комісії та прийняти запропоновані зміни до Конституції України. Ми уважно вивчили висновки Венеціанської комісії. Ми вважаємо, що зараз необхідно відкласти голосування по даному законопроекту. Друге, ми пропонуємо зустрітися з президентом України Віктором Януковичем
як суб'єктом законодавчої ініціативи по питанню внесення змін до Конституції напрацювати терміново спільний законопроект, взяти за основу законопроект, внесений ним, і внести ті суттєві правки, на яких наполягає опозиція. Ще раз нагадаю, питання відповідальності і відставки судді, яке може ініціюватися як місцевою громадою, так і 150 народними депутатами України. Компетенція Верховного суду України як суду найвищої інстанції. Третє. Повернення терміну повноважень Генерального прокурора. Четверте. Порядок формування Вищої ради юстиції. Шановні колеги, ми не маємо права допустити приватизації судової системи в країні. Пане Романе, питання до вас і до опозиції усієї, можливо, по репліці захочете додати. Яка ваша аргументація, якщо Андрій Портнов навів настільки переконливі висновки європейських поважних інституцій? Тим паче, що я фіксую передьоргування, і я підтримую повністю колегу. Питання по генеральному прокурору то взагалі не має відношення до цього закону. Та це якийсь мутант уже у нас опинився. Більш того, Венеціанська комісія категорично не сприймає позицію, яка тут зафіксована, і декларується, що ніби як від Венеціанської комісії. Там і близько не було позиції по генпрокурору. Більш того, парламентська асамблея Ради Європи неодноразово приймала рішення про термінову необхідність перегляду і реформування взагалі генерального прокуратури, які на сьогоднішній момент, яка перетворена уже в державу в державу. Окрім того, я хочу ще раз вас привернути увагу. Адже якщо ми говоримо, і Верховна Рада зобов'язана працювати, і знайде час, у тому числі щодо реформування Генеральної прокуратури, її місця в цілому в державі, так? Але де питання, основна відповідь на питання, яким чином контролювати і притягувати до відповідальності хабарників, суддів і ті, які приймають рішення по велінню там якогось дзвоника. Де ми це бачимо? Вища Рада юстиції, яка практично підконтрольна президенту України? Та вибачте, ну давайте подивимося реально на речі. Чи піде сьогодні якийсь суддя в сторону Феміди, чи піде проти того дзвоника, чи диктату, який спускається сьогодні по вертикалі узурпованої влади. Ні, ми сьогодні говоримо незаконно кинута за грати Юлія Володимировна Тимошенко. Більшість суддів, отак спілкуються в житті, вони говорять, ну да, ну це просто рішення Кирєєва, ну вибачте, це абсурдне. Але вони бояться. Так от іде питання, як зробити так, щоб вони не боялися зарвавшогося чиновника чи олігарха. І відповіді зараз в цьому варіанті немає. Ну, давайте все же вернемся к материальной части, потому что передергивания хороши в парламентском дискурсе, но не здесь. Но посмотрите внимательно текст, за который вы не голосовали. Высший совет юстиции состоит из 20 человек, из них 12 назначает съезд судей, 2 человека – съезд адвокатов, 2 человека – съезд представителей юридической общественности. 4 человека по должности – представитель Верховного суда, представитель Конституционного суда, представитель Высшего совета судей и генеральный прокурор по должности. При этом, почему вы задали вопрос, почему мы пишем о генеральном прокуроре? Да потому что написано в Конституции, он не принимает участие в голосованиях по персональным вопросам, связанным с судьями. Вот вам и ответ на тот вопрос, на который вы почему-то не хотите дать ответ. Поэтому вопрос независимости судей здесь гарантирован. Их судьбу не будут решать политики, их судьбу не решает президент. Вопрос привлечения к уголовной ответственности судей тоже определен этой же Конституцией, где квалификационная комиссия определяет порядок привлечения к ответственности и дает согласие на привлечение к ответственности после вынесения обвинительного приговора. Кого должен бояться судья? Только закона и только своих коллег. Ніхто не може вмішатися в його діяльність після вот цих змінів Конституції. Так ви ж самі говорите і перерахували посадових осіб. Ви уявляєте зараз в цій системі, що посадова особа піде проти рішення, яке спускається з межі її рішення? Хто конкретно? Ну, вибачте мене. Какое должностное лицо? Так, це всі посадові... А де, куди ділося таємне голосування? Вибачте мене. Так само цього немає. 12 судей определяют съезд судей. Еще 4 юристов дают независимости общественной организации. Опять, представитель Верховного суда, представитель Конституционного суда, представитель Высшего совета. Де суспільство, яке може вплинути на якість роботи судової гілки влади? Ну, ми ж не бачимо. А судді – це не члени общества? А судді – не члени общества?
А вопрос привлечения к ответственности судьи. Если мы сегодня даже в рамках нереформированной Конституции привлекаем судей к уголовной ответственности, значит, есть такая возможность, даже без присутствия парламента? На жаль, ми побачили в 2010 році, в 2010-2011, що в основному дійсно знищували суддів, які в свій час приймали справедливі рішення, у тому числі щодо порушень кримінальних злочинів, людей, які сьогодні мають пряме відношення до президентської фракції. Все ж ви признаєте, що все ж судді увольняють з нарушення присяги. Ну, оцінку ви даєте, ісходя з ваших політичних орієнтирів. Ну, це ваше право. Пане Вадиме, знищувати і знімати – це різні речі. Вадим Васильович, я спробую прояснити, щоб, можливо, вам трішечки було краще зрозуміло. Чи зміниться ситуація, коли судді будуть судити незалежно від політичної влади? Адже у вас у самого був такий досвід. Ваша родичка під час минулої влади всі рішення суддів були проти неї, після того, як влада змінилася, і ви посіли посаду. Ну, як сразу вам скажу, абсолютно ви не інші рішення ситуації, були. Ми не будемо уточняти, але це факт. Стоп. Вот это то, что вы сделали, называется передергивание. Потому что приговор оправдательный был вынесен при господине Ющенко. Поэтому давайте не передергивать. Апелляции, вам потом нужно глубже заниматься. Займитесь, я этим вопросом не занимался, и мне это неинтересно. Поэтому на сегодня есть все полные основания обеспечить независимость судей. От депутатов, от общественности. По одной простой причине. В судебном процессе два человека. Один всегда недоволен, потому что он проиграл. Второй всегда доволен, потому что он выиграл. Это очевидные вещи. И этого мы никогда не избежим. Но мы должны обеспечить независимость судей. Да, мы им подняли заработную плату, и мы правильно сделали. Но что было абсурдом, когда судья получает 2000 гривен заработную плату, а решает вопросы по сделкам стоимостью десятки миллионов долларов. После чего мы возмущаемся, а почему такие плохие судьи? Мы все вместе должны менять наше общество. И вопрос по борьбе с коррупцией тоже касается судей. И декларирование доходов тоже касается судей. Декларирование расходов тоже точно так же касается судей. Мы постепенно меняем ситуацию в стране. Невозможно сегодня заснуть и проснуться в новой стране ОС. Мы все вместе должны менять. Дякую, Вадим Васильевич. Пане Романе, дуже коротко і займайте свої місця, інші люди прийдуть до трибуни. Точку зору. По-перше, судді – це на сьогоднішній момент більшості своїх, як не прикро це говорити, це дуже зажиточна каста, розумієте? Це найбагатші люди на сьогоднішній момент, які озолотилися на хабарях. Але приклад вам, до речі, вашого колеги по Маркову. Було чимало позовів до суду, розглядалося суди щодо порушення виборчої кампанії в Одесі і так далі. Все були негативні відповіді. Ні, порушень ніяких. Проходить якийсь термін, і раптом ті ж судді розглядають, кажуть, да, є порушення. Все, треба, ну це ж не підхід. Дякую, це пане Романе. Це рішення судді і винесення приговору або рішення від імені государства – це різні речі. Це перше і друге. Я би не оскорбляв суддівський корпус заявленням, що це найбагатіші люди. Могу вам привести конкретний примір. Ушел в отставку наш представитель Верховного суда. Он регулярно у нас, будучи еще членом Совета судей, находился на заседаниях у нас в комитете. Неприятно, конечно, говорить, но я его постоянно видел в одном и том же костюме. Я был у него дома, я знаю, что человек живет, ну, бедно, это даже не то слово. И таких судей у нас огромное количество, которые готовы работать в интересах государства и закона. Тут Плюшкин теж был бедный. Пенсія у судді в цій системі, яка це примушує бути корупціонером. Вони викидують, як це молодих судів, які простають проти цієї системи. Ти ніколи позитива не побачиш. Ми повинні міняти і міняємо постепенно. Сразу нічого зробити не вдасться. Спасибі. Вадим Васильович, займайте своє місце, пане Романе, займайте своє. Я прошу Романа Чернего, а також Євгена Балицького зайняти місце біля трибун. Пане Романе, ви теж не голосувала, ваша політична сила, при цьому, що на минулому, під час першого голосування, законопроект був підтриманий. У вас претензії інші? Доброго вечора ще раз всі, хто нас сьогодні дивиться. Ви знаєте, претензії полягають в тому, що ми багато говоримо про європейський напрямок України зараз і про прийняття ряду законодавчих документів, в тому числі змін до Конституції, проєкту сьогоднішньої постанови Верховної Ради. Але ми не дивимося трошки в зміст. Ми говоримо, так, це є закон, який вкладений у список ФЮЛЕ, він передбачає необхідність прийняття
Він євроінтеграційний закон. Євроінтеграційний. Сумнівів немає у нікого в опозиції, що це євроінтеграційний безумовно, закон. Безумовно, що ми приймаємо останнім часом після того, як президент кардинально поміняв свою точку зору в напрямку Європи. І цілий ряд законів ми визнали як євроінтеграційними. Але, знову ж таки, в першу чергу ми намагаємося довести і сьогоднішнім своїм неголосуванням фракція «УДАР» підтвердила разом з іншими опозиційними силами про те, що не можна приймати закон, який по верхній оболонці є євроінтеграційний, а по змісту він далеко не передбачає тих положень, які ми хочемо забезпечити, а саме незалежність суддів. Повертаючись до того, що ми вже сьогодні говорили, призначення президентом, прийняття підписання указу про призначення судді. Скажіть, будь ласка, чи визначено в цьому законопроекті термін, протягом якого президент зобов'язаний це зробити? Такого терміну не визначено. Може, це функція, як у комп'ютерах, за замовчуванням? Тобто, якщо президент цього не робить, то автоматично суддя стає... Якщо ми говоримо про законодавчі норми, які отримають в майбутньому статус конституційних, а це найвищий по своїй юрисдикції, значить, там повинні такі речі бути прописані чітко. По замовчуванню, ви знаєте, колеги, ми не обійдемося, тому що якщо буде визначений чітко термін, то ми тоді вже можемо апелювати, чому цей термін раптом, якщо він не дотримається. І цей термін якимось чином буде як одна із також основних умов про те, що суддя буде знати, внесення Вищої кваліфікаційної комісії відбулося, президент зобов'язаний протягом, наприклад, 5 днів, чи 3 днів, чи тижня цей документ і указ підписати. І ми багато сьогодні говорили про досвід, які бувають і в Америці. Я би хотів навести тільки кілька витягів з рекомендацій Ради Європи, яка називається «Незалежність, дієвість та роль суддів», яка ще була в 94-му році прийнята, де зазначено у першому принципі цих рекомендацій, що виконавча, законодавча влада повинні забезпечити, щоб судді були незалежними і щоб не вживали заходи, які можуть поставити під загрозу незалежність суддів. Знову ж таки, якраз в контексті того, що я сказав про визначення конкретного терміну, протягом якого президент повинен підписати указ про призначення судді, цей, на нашу думку, на думку фракції «УДАР», цей постулат не виконаний. Наступне. Орган, який уповноважений приймати рішення щодо обрання та кар'єри суддів, повинен бути незалежним від уряду та адміністративних органів. В даному випадку ми бачимо, що у складі Вищої ради юстиції, крім суддів, знаходяться також адміністративні посади, ті, які сьогодні вже в цій студії називалися. І генеральний прокурор, і голова Конституційного суду, і голова Верховного суду. Тому, якщо врахувати ті європейські документи, які вже існують не десяток років, вже 20 років в наступному році, ці терміни і ці європейські документи не витримані, власне, в розрізі, що стосується незалежності суддів. Така практика існує в Європі. Ваша позиція, пане Євгене? Что законы, они, в принципе, все не идеальны. Конечно, идеальных не бывает ничего, как в обществе ничего не бывает, на самом деле, вот абсолютного. То есть мы понимаем, что мы сегодня приняли закон, который необходимо будет еще зимой утвердить во втором чтении, набрав 301 голос. И я очень надеюсь на то, что оппозиция нас поддержит, потому что сегодня вы показали, как на мой взгляд, и я думаю, по мнению большинства тех, кто нас смотрит, свое истинное лицо евроинтеграторов. Мы понимаем, что нам сегодня необходимо принять закон, благодаря которому мы устремления свои европейские осуществим. Это домашнее задание, которое мы должны были выполнить. Еще раз подчеркиваю, идеальных законов не бывает, но необходимо находить, как укажет украинскую мову, поразумение. Так вот, мы должны искать компромиссы. Понимая о том, что сегодняшний закон нас приближает к Европе. Сегодняшний закон более совершенен. Достаточно вспомнить то, о чем говорил Вадим, что сегодня в принятии основным является основным главным органом это Высшая квалификационная комиссия и Рада, Высшая Рада юстиции, которая формируется, подчеркиваю, он это уже говорил, я еще раз подчеркну, что формируется съездом 12 человек, большинство формируется съездом, это и есть демократическая норма. Раньше было так, что мы 3 человека от Верховной Рады, 3 человека от президента, 3 прокуратуры, и участвовали все в этом процессе. То есть все, кроме тех, кто должен в этом участвовать, сами судьи.
Так вот, я хотел бы подчеркнуть, что закон более совершенен, он точно нас приближает к европейской действительности, к европейским нормам, и мы рады тому, что сегодняшний закон был принят, и будем в дальнейшем действовать в этом направлении. Пане Євгене, якщо дозволите коротеньку репліку, ви знаєте, ми свого обличчя в плані євроінтеграції не міняли протягом і вже сьогоднішньої каденції Верховної Ради нового скликання, і в попередніх каденціях, які були народні депутати, відстоювали питання євроінтеграції. Ви ж своє обличчя міняєте дуже часто, вектор зовнішньої політики, разом з своїми колегами, сателітами-комуністами, які виходять на трибуну Верховної Ради, говорять, ми в жодному разі це робити не будемо, і тут же лице міняють, і через 10 чи 20 хвилин голосують як один за підтримку цього євроінтеграційного документа. Тому я би просив не говорити про істинні обличчя, хто займається євроінтеграцією, хто не займається. Є цінності, є цінності, які закладені тут. У вас цінності визначаються в залежності від зміни кон'юнктури і конфігурації ваших бажань і того, куди необхідно вам рухатися для того, щоб ви далі продовжували цей шлях доведення країни до спаду в економіці, до повної корумпованості не тільки судової, а й інших гілок влади. Вадим Васильович сам сьогодні підтвердив, що до нас корумпована, на жаль, не тільки система судова, але й все суспільство. Так це факт. І, хорошо, давайте самі смоделіруємо дуже коротко ситуацію. Якщо сьогодні ми не приймаємо цей закон, ваш не проходить, тому що у нас є замечання, і лично я совершенно не согласен з тим вашою редакцією, коли ви говорите о 150 чоловік, які треба набрати для того, щоб можна було суддю отозвати або назначити. Ця ситуація знову зав'язує суддю на відповідальність перед Верховною Радою. Це значить, як ви зараз говорили, це неправильно, коли суддя виступає і, скажімо так, хвилюється, прийме Верховний Совет, то, що Вадим приводив пример, прекрасно. Пример. То есть мы как раз против этого, чтобы вносить и в этом вопросе политиканство. Это мы будем только тем и заниматься, что назначать судей, снимать. Кому-то не понравилось решение одного судьи, кому-то другого. Давайте фракции объединимся против этого судьи, против другого. Эта норма неприемлема. Мы поэтому говорим о том, что этот закон более совершенен. А если бы мы сегодня не приняли, это значит что? Мы не выполнили домашнее задание, которое нам давало, скажем так, европейское сообщество. Так получается? Я уже на початку розмови сказав, що потрібно приймати, і можна приймати дуже багато законів. Але якщо вони, по суті, не відповідають тим європейським стандартам і принципам, ну, можливо, їх і не треба приймати. Я хочу сказати інше. Що робити, коли він не буде прийнятий? Ну, очевидно, що потрібно буде сідати і, як ви кажете, знаходити порозуміння. І сьогодні прозвучало на трибуні Верховної Ради про те, що вибрати самі оптимальні і самі ефективні норми, які є в цьому законопроєкті, ті, які має напрацювання опозиція, об'єднати це в єдиний законопроект і прийняти відповідно більшістю тримати. Знаєте, мені ще здається, що опозиція спокійна, тому що вона знає, що буде ще наступна сесія, 300 ви без них не зберете в жодному разі, тому вони на наступній сесії зроблять цим законом, що захочуть, або про що ви там між собою домовитесь. Обманувати європейців, тому що 3 тижні назад всі підтримали. А 28 число ноября – это ограниченный срок, и мы должны что-то выполнить. Но сегодня, после того, когда уже даже Конституционный суд высказался по этому поводу, появляется вопрос, а нет, нам это не подходит. Это, по сути, мы публично показываем, что этот закон уже конституционным не будет. Это серьезное основание задуматься 28 ноября. А стоит ли поддерживать соглашение с Украиной? Это объективно? Объективно. До речи, зараз дуже цікавий процес. Кожен законопроект треба ліпити на нього таку, як нібито то таку бірочку, він євроінтеграційний, і вносити в парламент. І 100% за нього будуть голосувати. Або ви з ними, або вони з кимось тим, з ким їм зручніше голосувати. Простите, во-первых, це нас об'єднює. Во-вторых, хорошо, не довіряєте ви рішенню Конституційного суду. Але ви ж розумієте, що Венеціанська комісія точно не з Банкової, і там точно не члени партії регіонів. Логічно, опозиція. Венеціанська комісія, от так категорично говорити, що повністю затвердила, сказала, ця редакція ідеальна, але це ж неправда. Роман, але ніхто і не говорить, що це має бути. Треба дивитися по конкретним позиціям, які були схвалені, а які були відхилені. Про це чомусь ніхто не говорить. А ви подали саме в такій редакції, де є заперечення, в тому числі Венеціанська комісія. Тим паче, який попрацював тривалий час Венеціанської комісії. Ми вважаємо необхідним, щоб у нас був інститут світових суддів, який можна було б избирать.
Однако Венецианская комиссия категорически отказала в таком институте. Хотя мы считаем, что это бы понизило коррупцию, повысило бы сознательность и позволило бы наконец-то избрать вот эту часть судей. Нам отказали. Поэтому не Роман, ну еще одна очень короткая реплика. Коллеги, я вам скажу. Венецианская комиссия, ви кажете, дала позитивний відгук. Чому? Бо вона вважала, що ви вилучите загальний нагляд прокуратури. Ось що мається на увазі. Вона цього вимагала. Але, дивіться, в Кримінально-процесуальному кодексу прокуратура не наділена правом загального нагляду. Вона здійснює. Дивіться, у проєкті закону про прокуратуру там немає цього загального нагляду. Але друга стаття, що йде за те, що не надає прокуратурі загального нагляду, скасовує по суті справи і наділяє. От чому ви боретеся за те, що генеральний прокурор буде здійснювати загальний нагляд? Але згідно процесуального кодексу, він тільки що керує слідством і звертається до суду, а в нас слідчі до суду, замість того, щоб прокурори до суду зверталися. Ось що ви творите. Тобто записано одне, і Венеціанська комісія дає згоду на це, але ж практика то у вас яка? У нас поки все, ні, да, зафіксовано правильно, а реалізація, правозастосування то яке? Извините, пожалуйста, у нас нет сейчас проекта изменений закона о прокуратуре. До тех пор, пока Венеціанська комісія на первом засіданні рассмотрит тот документ, который ей направили, и после этого мы... Так як же ж немає, ви кажете? У нас его нет в руках, он находится на рассмотрении Венецианской комиссии. Если Венецианская комиссия поддержит... Ну, мы же выполняем евроинтеграционные обязательства. Без рішення Венеціанської комісії нам безсмислено голосувати. Багато говоримо про Венеціанську комісію. Давайте послухаємо людину, яка дуже багато про це знає. Дякую вам, пане Романе, пане Євгене. Ви можете брати участь у дискусії з місця своїми репліками. Сергій Петрович Головатий, прошу займати місце біля трибуни. Олександр Шевченко так само. Сергію Петровичу, всі зауваження, які ми чули сьогодні і від влади, і від опозиції, певні були заперечення, але ну ніде правди діти. Всі зауваження від європейських інституцій, таких поважних, як Венеціанська комісія, говорять про те, що треба голосувати, треба приймати ці документи. Це ж неправда. Неправда. Ну вони ж говорять неправду. Абсолютно. Портнов говорить неправду. Абсолютно. Депутати від партії регіонів говорять неправду. Я прийшов з висновком Венеціанської комісії. Цей законопроект, дійсно, Венеціанська комісія каже, ми схвалюємо те, що деякі рекомендації за всі попередні роки, що ми давали, були враховані. Але 8 позицій залишається неврахованими. 8. Шановні, от вони в мене всі червоним виділені. 8 позицій. То це не є інтеграційний, євроінтеграційний закон. За назвою закон є про зміцнення незалежності суддів. За суттю, це закон про посилення залежності українських суддів від президента Януковича і його помічника Портнова особисто, від двох людей. Які 8 зауважень? 8, дуже коротко. Можете перерахувати? Ключові. 8 зауважень, ключові із них. Питання Верховного суду. Ну це ж смішно. На всю Європу в Україні існує вища судова інстанція, який дозволяє чи не дозволяє вищий спеціалізований суд розглядати справи. Ну це ж придумано було отою судовою реформою партії регіонів, яка засуджена Європою. І Венеціанська комісія чітко каже про те, що треба переглянути, треба повернути Верховному суду йому питомі функції Верховного суду. І тому вона каже, що конституційна реформа має вирішити, чи українській судовій системі залишати чотирирівневу ієрархію судової системи. Перший суд, апеляційний суд, вищий спеціалізований Верховний, чи все-таки брати європейську модель, яка існує скрізь. Верховний суд, ніяких вищих
не потрібно бути. Це є пункт 63 висновку. Зрозуміло, Сергій Петрович. І ще одне дуже важливе питання. Дуже коротко, давайте. 64 пункт. Венеційська комісія каже, що процес прийняття змін до Конституції має включати і більшість, і меншість всіх. І тому, якщо в більшості немає 200, і поки що 244, і опозиція сьогодні займає правильну позицію, блокуючи це все, то це завдання влади знайти компромісні рішення, про що сьогодні говорив Яценюк, для того, щоб на наступній сесії вийти на ті формули, які, якщо 8 зауважень Венеційської комісії будуть враховані, тоді в опозиції є моральне і політичне право, і політична доцільність голосувати за цей закон. А поки цього не буде зроблено, моя особиста думка, що опозиція політично не повинна цього підтримувати ніколи і дати отим майже 8 тисячам суддів, скільки? Майже 8. Надію на те, що внаслідок оцього нав'язування вони будуть врятовані від подальшої деспотії влади, яку вони сьогодні переживають. 8 тисяч суддів. Це не, я не говорю про голів суддів. Є від чого ще рятувати суддів? Може вже там немає від чого рятувати? Є рятувати. Вам конкретний приклад. Ні, конкретний приклад. Конкретний приклад. Навести вам два. Беремо Конституційний репліка, суд. Ні. Беремо Конституційний суд. Конкретний приклад. Від чого рятувати суддів? За роки президентства Януковича і його прем'єр-міністра було призначено 13 суддів Конституційного суду. Із 18. Із цих 13 нема жодного за кваліфікацією конституційного права. Жодного. І більшість це з Донецького регіону, але це Конституційний суд України по Конституції. Друге, Вища Рада юстиції. Закінчуйте. Венеційської комісії, що недоцільно мати і Вищу Раду юстиції, і кваліфікаційну комісію, це чітко записано. Але вони кажуть, що Вищу Раду юстиції входять посадові особи. Хто? Та тих, кого вже Янукович призначив. Голова Конституційного суду Януковича, голова Верховного суду Януковича, голова Вищого спеціалізованого суду Януковича, голова Вищого адміністративного суду Януковича, голова Вищої ради юстиції Януковича, генеральний прокурор Януковича. Тобто, що відбулося за ці роки? Цементизація, бетонізація судової системи з прокурором. І тепер вони кажуть, що оці будуть обирати правильних членів Вищої ради юстиції. Про що ви говорите? Дякую, Сергій Петрович. Пане Євгене, ви хотіли про щось запитати? Пане Євгене Балецький. Закону о повищенні независимості судді. Да. Какое имеет отношение мнение Венеціанської комісії по поводу повноважень Верховного суда? Это первое. А Верховный суд це ж ніщо, правда? Не имеет отношения к независимости судді. Это первое. И головне. Второе. А какое вы имеете право говорить, что председатель Верховного суда назначил президент. Вы не уважаете весь состав Верховного суда, він который у нас есть, говорил. Избрал він своего председателя. Да. Председателя Конституционного суда точно так же избирал Конституционный суд. Вот это же про это мова идет, понимаете? Мова идет за голосование. Правильно говорить голосованием. Без участия административных органов. Дякую, Сергей Петрович. Пане Олександре, пане, багато теоретизуємо, чи вдасться цими змінами, на ваш погляд, все ж таки правосуддя, суддів зробити незалежнішими, а правосуддя зробити справедливішим. В тому, вони без навіть голосів опозиції вони не обійдуться на наступній сесії. Вони а опозиція навіть не згадалися, які статті Конституції треба змінювати. Ця реформа судова, вона протирічить одній із статей Конституції, де сказано, що суверенітет належить народу. Тобто всі три гілки влади має формувати народ і законодавчу, виконавчу, судову. 100% суверенітет належить народу. Вони в народу відібрали право формувати судову гілку влади. Повністю. До речі, я б, Сергій Петрович, не стільки з вами спорив стосовно того, там, з якого регіону призначається. По-моєму, це не має значення. Справа в тому, що мораль повинна... У вас вже немає, для мене має. Для мене немає. Для мене людина, мораль її... Тобто
судді і працівники правоохоронних органів повинні відповідати вищим стандартам моралі. Суддя Конституційного суду іде з першої інстанції, який зовсім нічого не знає в теорії права, в доктрині, в принципах, в західній доктрині права, в конституційній теорії. Нічого. Якщо Сергій немає Петрович, жодного... Він, можливо, судді. Знає. Він боїться реалізувати свої знання. Два судді на сьогодні в конституційному суді, які працюють... Які я кажу, знання, він, можливо, знає та боїться реалізувати ці знання. Боїться, ось чому бо над ним стоїть начальник. А якби морально були люди загартовані, високі... Ну гартуйте в Донецьку правдиві, людей морально, справедливі, Луганську, Сергій Петрович, ну не перебивайте. Це ж мене людину, лякає, що і ви, і партія регіонів говорить, що влада не винна в тому, що суспільство у нас корумповане. Воно не корумповане, а я б сказав би криміналізоване, розумієте? І кримінальне суспільство, і влада. Чому суспільство кримінальне? Бо влада така, вона дає приклад. Мені ця влада нагадує, якщо дозволите, я прочитаю вірші Дем'яна Бедного, «Циган» називається, російською мовою я процитую. Що таке влада? І тоді ви зрозумієте, чому і тільки решта дуже така. Коротко, одну строфу. Ні, на одну ні. «Когда б я взялся царем, мечтал циган, давяся сухарем, не помирился б я на малом, а ел би, ел я сало салом. И откормившись, случай улучшал, украл би 100 рублей и задал стрикача». Оце влада така. То дивлячись на неї, що вона краде, а потім втіче, то і розтвіння, і суспільство. А вони кажуть, влада тут ні до чого. Якраз влада насаджує цю мораль. Нажива, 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 нажива. Де право справедливості? Де право правдивості повинно існувати? Цього ж немає. Так от, коли судді будуть керуватися правом справедливості, закони вони клепають скільки завгодно, але ж вони підганяються під інтереси правлячого класу чи певної групи. Пан Шевченко, а суддя повинен керуватися справедливістю, правом справедливості, пан а Шевченко... не законом, а не закон, закон, закон. Пан Шевченко, де так... право справедливості? Так емоційно і правдиво говорить, як на мене, його дуже багато хто розуміє з глядачів наших, бо вони щодня йдуть в ті суди, щодня з тих кабінетів виходять з рішеннями іменем України і, напевне, дуже добре розуміють те, про що він говорить, а не зовсім добре розуміє про все ж таки якісь юридичні, процедурні аспекти, які є в цьому законі. Тут юридичні, процедурні аспекти? Ви хочете задурити голову глядачам? Я проста річ. Так я підтримую вас. Справедливість, ось що повинно бути у основі діяльності суду. Чим вони керуються? Правдивістю? Дивіться, що вони ще записали? Пане Артеме, я переб'ю вас. Що джерелом права має бути судова практика. Судова практика. Конституційний суд взяв, змінив Косинівії. Це право Верховної Ради узурпував владу. Це план практика. Вищий адміністративний суд, коли записано, що депутатом, народним депутатом може стати громадянин, який проживає останні 5 років в Україні. В суді 19 липня приймає рішення. Людина, яка рік тому тільки стала громадянином, має право бути депутатом, коли Конституція і закон говорить, що громадянин, який проживає в Україні постійно 5 років, останні 5 років, він один рік вже має. Оце практика судова, і вони хочуть зробити цю практику джерелом права. То це дякую. Що? Спасибі, панове, у нас залишилося 3 хвилини. Кожен з вас по такій репліці, але таке резюме з фіналом. Дуже коротко. С вами в некоторых вещах согласен, не во всем далеко, поэтому я понимаю прекрасно, но он не ложится в юридические нормы. Хотя, по сути, со многими вещами с вами согласен. Сейчас, извините, я хотел вопрос не вам задать. Я хотел вопрос задать пану Головатому. Вот вы когда нас тут перебивали громко, я понимаю, вы сейчас отстранены от власти, много говорили сейчас по вашим регалиям и всем остальному. Вы когда были во власти, что вы сделали? Вы так критикуете нас сегодня. Значит, я очолював останній рік комісію при президенті Януковичу, яка називається Комісія з зміцнення демократії і утвердження верховенства права. Моя комісія підготувала законопроект про прокуратуру, який Венеційська комісія схвалила, сказала, це найкращий законопроект, який виходив з України. Портнор викинув її. Моя комісія підготувала закон про адвокатуру, який сказав, що це найкращий закон. І це все було не враховано. Тому те, що я робив. Концепція судової реформи.
яку я був, як був міністром, вона схвалена була ще при Ющенку. Якраз тоді Ківалов з вашою більшістю комуністами, соціалістами поламали її. І так далі. А тому, що мої позиції базуються виключно на європейських стандартах. А ці позиції не вигідні владі. І тому вона закидає, вона маніпулює, вона обдурює цинічно, що під виглядом цього закону це є євнтрагіційний процес. Ні, це є консервація. Панове, ми закінчуємо наш ефір. По репліці кожен. Вадим Васильович, дуже коротко, 30 секунд. Резюме. Вадим Васильович. Человека зависит от места, где он находится. И даже те же самые судьи, например, львовский судья Калядник Зварич не имеет отношения к донецким. Поэтому все судьи у нас одинаковы, и все люди у нас одинаковы. Проблемы коррупции, они сегодня есть в нашем обществе. Мы, если будем делать постепенно изменения нашего общества и повышать мораль, мы изменим. Если мы будем постоянно воевать и друг друга в чем-то обвинять, ничего не будет. Спасибо. Роман Чернега. Резюме, 30 секунд. Ви знаєте, поки ми не проведемо повне перезавантаження, в тому числі і судової системи, в нашій державі подолати таке поняття, як корупцію, чи то в цій системі, чи в іншій, не вдасться. Забзалюк, пане Романе, прошу. Я категорично проти такої практики, яка сьогодні нав'язується діючим режимом Януковича, не за освітою, не за мораллю, а за формулою, чого і зволіті барин призначається на дуже відповідальні посади люди, в тому числі судові гілці влади. Там є чесні люди, але система їх ламає, примушує, якщо буде супроти з боку судді, вони викинуть за один день такого судді. Олександр Шевченко, 20 секунд. Я повинен сказати, що ми не повинні йти на вимоги Венеціанської комісії чи Європейського Союзу. Ми повинні брати до уваги інтереси нашого народу, перш за все. А не чиїсь вимоги там відповідаєте вимогам чи ні? Відповідаєте інтересам мого народу чи ні? Согласний. Так чого ж ви не дієте так в інтересах народу? Дякую. Народ повинен формувати судову систему повністю знизу до гори. Дякую, пане Олександре. Джерело права повинен бути право справедливості. Ви наслідуєте це законодавство, яке не є справедливим. Спасибі. Пане Євгене, 20 секунд. Я би хотів, пользуясь ефіром, все-таки обратиться к оппозиции. Поддержите наш закон, когда надо будет нам 301 голос. Может, он несовершенен, как я подчеркивал, но все-таки нам необходимо двигаться к европейским нормам, к европейским стандартам. И главное, чтобы Европа приходила вот здесь. Та немає стандартів. Євгене Петровичу, пане Олександре, не кричіть, будь ласка. Пане Олександре, почуйте мене, пане Олександре, не треба кричати, у нас закінчується ефір, заспокойтеся. Сергій Петрович, 30 секунд резюме. 54-й пункт висновку Венеційської комісії з цього приводу закликає, щоб ця конституційна реформа судова була проведена за рахунок більшості конституційної парламенті, 300, це потрібно, значить, щоб влада з опозицією знайшли ті формули, які відповідають висновку Венеційської комісії. Отже, допоки не буде виконані 8 пунктів додаткових, опозиція не має морального права затверджувати деспотізацію судової системи України для обслуговування політичних інтересів і майнових інтересів тої олігархічної системи, яка сьогодні є в Україні. Спасибі. Дякуємо. Дякуємо за те, що було з нами. У нас сьогодні доволі цікава, емоційна, драматична, можливо, навіть розмова. Але сподіваюся, вам було цікаво. Залишайтесь ТВ і надалі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.